Єдиний центр обслуговування громадян в сфері соціального захисту, який рік діє в Львові, довів, обслуговувати громадян з особливими потребами можна краще і швидше. У Франківському відділі соціального захисту, де діяла акція, вдалося спростити процедури до мінімальної шкоди для людей з соціальними проблемами. А це часто складності із заповненням анкет на одержання соцвиплат, оформлення документів та годинні черги, які людям похилого віку та інвалідам часто вдається вистояти понад сили. Координувати проект допомагали члени муніципалітету міста Дельфт із Нідерландів, де такі соціальні проекти діють успішно багато років. Я думаю, Львів пережив великі зміни. Надання соціальних послуг стали прозорим процесом. Ми намагалися їх спростити. 29 жовтня – свято працівників держави.